Серед безлічі махінацій та шахрайства у любителів легкої наживи з'явився новий спосіб видурювати кошти з людей – брехливим смс-повідомленням на мобільний. Зазвичай на телефон приходить ось таке повідомлення. Шановні клієнти, вашу картку заблоковано банком. Щоб розблокувати, зателефонуйте оператору «Приватбанк» чи іншого банку і далі 12-значний номер. Такі повідомлення несуть собі лише одну інформацію – шахраї намагаються вас одурити та забрати ваші кошти. Тут потрібно бути дуже уважним, не телефонувати на сумнівні номери, а відразу звернутися до відділення вашого банку. Якщо ж ваша картка дійсно заблокована, оператор відповідної банківської структури з вами зв'яжеться особисто за персональним номером. Якщо ж ви зателефонуєте за вказаним номером, будьте певні, вам відповість псевдопрацівник банку. Як правило, у таких випадках шахраї відмінно підготовлені, мають добре поставлений голос та чітку вимову. Працівники банку наголошують, щоб не трапилось, в жодному разі не називайте свої персональні дані. Жодних смс-повідомлень «Приватбанк» своїм клієнтам не надсилає. Усі комунікації проводяться через офіційний канал зв'язку 3700. Будь-яке повідомлення, що ваша картка заблокована чи буде заблокована, чи потрібно підтвердження для того, щоб переказати або отримати гроші, є шахрайством. Усі операції банк проводить автоматично. Якщо ви отримуєте повідомлення, де вас просять передзвонити, це шахрайство, і шахрай хоче отримати вашу персональну інформацію, щоб отримати доступ до рахунків. Існує і багато способів, за допомогою яких шахраї намагаються будь-що заволодіти персональними даними клієнтів банків. Дають 3 виклики. Потім з різних номерів, йдуть в відділення «Київстар», кажуть, що вони загубили телефон або вкрали у них телефон, хочуть відновити картку, сім-карту. Ну і називають 3 останні номери, вони знають, з яких вони дзвонили. Їм дають ту карточку, клієнт навіть не підозрює, що в нього вже телефон, чому відключений в нього номер. Потім шахраї користуються банківським онлайн-додатком, де змінюють пароль. А це вже серйозно, адже їм відкривається повний доступ до ваших грошей. Та ошуканцям можна протидіяти. Або персоналізувати, або зробити номер контрактний, тоді це ваш персональний номер. Якщо контрактний номер в «Київстарі», там є паспортні дані, вже ніхто не зможе прийде. Або може персоналізувати, копію паспорту предоставити свою. Як доводять приклади, межі шахрайства не існує. Зловмисники намагаються знайти все нові способи залізти до чужої кишені. Обізнаність та обачність – такі головні поради тим, хто хоче зберегти свої кошти. Олександр Хрищенко, Вадим Діденко. Цей день.